Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безпечність продуктів харчування як основу продовольчої та економічної безпеки України. В гостях нашої студії – кандидат економічних наук, доцент кафедри підприємництва, організації виробництва та теоретичної прикладної економіки Українського державного хімікотехнологічного університету Лариса Гончар. Пані Ларисо, вітаю вас. Вітаю також вас. Чому ж безпечність продуктів сьогодні набуває такого значення? Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше. Ну, в Україні якість і безпека продуктів харчування є питанням, що хвилює не тільки фахівців, а й пересічних громадян. Дослідження показують, що в раціоні кожного українця біля 70% забруднювачів надходять саме з продуктами харчування, які несуть загрозу здоров'я, повільно руйнуючи його. Зміна кліматичних умов, інтенсифікація виробництва, інновації, використання сучасних підходів у технологічних процесах, різноманітність сировини і різних додавань – все це сприяло витисненню органічних речовин з продуктів харчування і загострило проблему самоякості продуктів харчування, які суттєво впливають на організм людини. Саме неякісні продукти харчування містять хвороботворні бактерії, різні віруси, паразити, хімічні сполуки. І є причиною таких суттєвих захворювань, починаючи від діареї і закінчуючи онкологічними захворюваннями. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна десята людина у світі щорічно страждає від таких неякісних продуктів харчування, де майже 500 тисяч осіб – це летальні випадки, да, і 125 тисяч – це діти віком до 5 років. Тому це дуже така суттєва проблема, яка існує не тільки в нашій країні, а в інших країнах світу. І відомий англійський дієтолог Пол Грех, він говорив, що ми відзеркалення того, що ми їмо. І фактично наша розумова діяльність, наш фізичний стан, наші невдачі, наші навпаки успіхи, працездатність – все це залежить від того, чим ми харчуємося. І сьогодні наші лікарі нам говорять про те, що ваше здоров'я у вас на тарілці. Враховуючи, що наша країна перейшла до ринкової економіки, приватні підприємства створюють матеріальні блага в різних галузях народного господарства і забезпечують нас саме продуктами харчування, різноманітними продуктами. Але не всі виробники на сьогоднішній день виробляють нам якісні продукти і спрямовують свою діяльність саме на підвищення життєвих сил кожного українця. Є такі виробники, які фактично розширюють асортимент завдяки введення в свою номенклатуру тих продуктів, які несуть загрозу людству. На жаль. Проблема існує, так. Да. Дійсно, жахаючі цифри, статистика дуже така вражаюча. Да, 70% захворювань від продуктів харчування. І від діареї може закінчитись навіть онкологія. Це дійсно страшно, тому тема важлива. І ми бачимо, спостерігається в нашому регіоні ще зріст гострих кишкових інфекцій, захворювань з сезоном. Так, так. Тому дійсно тема актуальна. Так. От, пані Ларисо, які ж існують види фальсифікації товарів? Розкажіть про це, будь ласка. Фальсифікація існує на ринку товарів і послуг також, да. І фальсифікація, вона означає підробку, імітацію, яка спрямована на обман споживача, саме завдяки для того, щоб заробити гроші. На жаль, ринкова економіка, зараз бізнес – це поперед усього. Практично в кожному напрямку діяльності спостерігається саме мета отримати прибуток. І фальсифікація буває різних видів, асортиментна фальсифікація, вона фактично показує, що продукція, яка носить назву, вона не відповідає дійсності. Наприклад, це у нас масло вершкове. Якщо в склад вершкового масла входить
рослинні олії, то називати цей продукт неможливо, да, вершковим маслом. Або шоколад. Якщо в склад шоколаду входить у нас рослинні олії, а не какао, рослинні олії, пальмова олія, а не какао-масло, що є таким дороговартісним дуже сировиною, то це вже солодка плитка, яка фактично не несе взагалі ніяких споживних властивостей у порівнянні з шоколадом. І шоколадом це вже не назвеш. Так, вже не назвеш. Друга фальсифікація – це якісна. Якісна, коли у склад, наприклад, ковбасних виробів вводять сухожилля, вводять сою. Наприклад, якщо у сири, в склад сирів входить соєву борошно і сухе молоко, це вже також є якісна фальсифікація. Існує кількісна фальсифікація, сутність якої полягає, коли на маркуванні для споживача написано, наприклад, там вміст жиру у вершковому маслі 82%, а лабораторні дослідження показують 72%. І вартість, наприклад, вершкового масла 82% жиру і 72% жиру, вони суттєво відрізняються. Це також є фальсифікація. Вартісна фальсифікація, коли недороговартісні товари нам пропонують за найдорожчі або брендові. Це також вона найбільш поширена сьогодні. Причому це спостерігається не тільки у продуктах харчування, це спостерігається ще і на товарах народного споживання. І інформаційна фальсифікація – це коли надана інформація на маркуванні, вона перекручена, вона неповна, вона неточна. Наприклад, якщо ми купуємо цукерки у коробках, то на маркуванні ми спостерігаємо такий надпис – «Тропічні олії». Що це означає? Тобто ми не знаємо, що мають на увазі ці назви та тропічні олії. Наприклад, при купівлі шоколаду іноземного походження переклад українською мовою у складі пишуть нам, що це у нас какао-маса. Що таке какао-маса? Що входить в какао-масу? Та інше. Тобто є такі синтетичні речовини. А саме які синтетичні речовини? Все це суттєво впливає на споживні властивості продукції. І якщо таку продукцію ми будемо споживати, то це буде здоров'я, да, під це буде загрозою, порушувати, так. Да, порушувати наш фізичний стан розумовий і взагалі наше здоров'я. Да. Тому для того, щоб вирішити проблеми фальсифікації у нас в Україні, необхідно, щоб на рівні держави були створені лабораторії, які повинні бути обладнані сучасним таким устаткуванням. І там працювали кваліфіковані фахівці. Це дуже важливо, оскільки здоров'я нації – це наше майбутнє. Так. І всі проблеми, які виникають поряд, тобто на рівні, воно не порівнюється зі здоров'ям, бо для людини саме головне – це здоров'я. Тому такі існують, да, фальсифікації, і що бажано, щоб було в нашій державі для того, щоб вирішити цю проблему. Дякую. Ну і знаємо, що існує таке поняття, як генетично модифікована продукція. От роз'ясніть, будь ласка, що це і як саме вона впливає на організм людини? Про генетично модифіковану продукцію вже говорять дуже давно і дуже багато є інформації в цьому напрямку. Але що таке генетично модифікована продукція? Це коли у склад цієї продукції входить генетично модифікований організм за допомогою генної інженерії, за використанням генної інженерії. Тобто будь-яка рослина або будь-яка тварина, вона має певну кількість ознак. І кожна ознака, за кожну ознаку фактично відповідає маленька молекула ДНК. І якщо вилучити ген, то цієї ознаки не буде. Якщо ввести цей ген в організм, да, то ця ознака буде існувати. Тому генетично модифіковані продукти – це продукти, які отримують із трансгенних організмів, що у організм вводять чужі, тобто у організм вводять чужі гени. Наприклад, морозостойкі помідори отримали шляхом введення гену полярної камбали. Для того, щоб хліб довго не чевствів, туди вводять ферменти, модифіковані ферменти. Застосування генно-модифікованої продукції сьогодні –
здійснюється у двох напрямках, тобто дві такі суттєві причини. Перша причина – це збільшення урожайності, а друга причина – це надання продукту відповідних зовнішніх властивостей, тобто зовнішніх, тобто кулінарних властивостей фактично, а не покращення саме харчової цінності. Да, харчової цінності. На це не спрямовують свою діяльність виробники. Слід зазначити, що кожна людина внаслідок відсутності доступної інформації або достовірної інформації, або повної інформації для споживача, кожна людина, купуючи товари, вона не розуміє, що вона купує і як це вплине на її здоров'я. Окрім того, на продуктах харчування відсутня інформація щодо кількості генномодифікованих організмів. Це також є важливим. І враховуючи, що кожна людина купує цю продукцію, і враховуючи те, що кожна людина сподівається, що не буде ніяких проблем, необхідно, щоб на рівні держави проводилися такі наукові дослідження, які б давали можливість впевнено споживачу брати впевнено, товар, чи купувати цю продукцію, чи взагалі від неї відказуватися. Да. І оскільки вона впливає, генномодифікована продукція, не тільки на людство, вона впливає і на тварини, і вона впливає на навколишнє середовище. І існують такі наукові статті, де описується, що при попаданні генномодифікованих форми у дику природу, при перехресному запиленні може здійснитися таке безконтрольне розмноження рослин. І це може призвести до екологічної катастрофи. Тому всі продукти харчування, які на сьогоднішній день нам пропонує промисловість, в склад яких входять соя і кукурудза, вони є генномодифікованими. До таких продуктів слід віднести макаронні вироби, ковбасні вироби, сухі завтраки, навіть сухі сніданки, навіть дитяче харчування, в склад якого входить соєве молоко. Це також є, бачите, дуже таке. Тобто в усьому, можна сказати, в усіх продуктах харчування, фактично, які ми споживаємо. Мені складно говорити про шкоду, але ви ж бачите, що інформації достатньо для того, щоб призадуматися і зробити висновки. Щоб людина зробила висновки, так. Пані Ларисо, от харчові добавки в продуктах також ми знаємо, що існують. От чи можливо сьогодні без них? Як ви скажете? Ой, харчові добавки також є великою проблемою для нашої країни. Ви знаєте, можливо, якщо ми і наше керівництво нашої країни поставить таку задачу перед суспільством, щоб дійсно їх не використовувати. Чому? Тому що, згідно статистики, при вживанні звичайних продуктів харчування людина за рік з'їдає 3 кілограми хімічних речовин. І не всі добавки є небезпечними, але є такі добавки, які заборонені. Заборонені це А121, А123, А125, 126. Є. Да. І є 924А, які взагалі не можна їх вводити в продукти харчування. Внаслідок того, що у нас такі зміни відбуваються у виробничій діяльності, у переробній промисловості, слід сказати, що дійсно розширення асортименту продуктів харчування зростає з кожним роком. І використання таких добавок є на сьогоднішній день дійсно дуже важливим. Але слід зазначити, що список цих харчових добавок щорічно змінюється. Він на сьогоднішній день є 100, а потім закінчується цей ряд, є 1100. Можете собі так, представити, яка кількість цих добавок. І сьогодні наша промисловість комбінує харчові добавки, які є собою суміш різних консервантів, емульгаторів та інше. Саме нумерація цих харчових добавок, вона показує, яким чином може впливати ця харчова добавка на наше здоров'я.
І враховуючи, що ці харчові добавки особливо за сьогодні додають у товари, що купують діти і підлітки, наші виробники дуже багато їх застосовують для придання смаку, аромату, кольору, так, форми, оці яскраві кольору, всі цукерки. Так. І це є великою проблемою. І виробникам треба також призадуматися, оскільки гроші, які заробляються саме таким чином, вони не завжди приносять радість. Радість, дійсно, да. Бо це гроші, зароблені на здоров'ї інших людей, в тому числі і дітей. Пані Ларисо, от яким чином в нашій країні регулюється питання щодо якості і безпеки продуктів харчування? У нас в нашій країні дуже велика така база нормативної бази, тобто законодавчих актів, і закони, і кодекси, і постанови. І існують міжнародні нормативні документи, які дають можливість нам використовувати їх при виробництві тих або інших продуктів харчування. Але, на жаль, все це не спрацьовує, оскільки сьогодні у нас дуже багато підприємств і організацій, і установ також, які надають послуги платні. І інформація, яка була отримана при проведенні будь-яких досліджень, вона не кореспондується з нашими державними органами, вони її фактично не отримують. І тому такі негаразди виникають, оскільки в інших країнах світу до цього питання відносяться дуже жорстко. Якщо підприємство здійснює виробництво продуктів харчування, товарів народного споживання, особливо дитячих товарів для дітей, то там створена на кожному підприємстві система, в склад якої входять інспектори. Вони постійно перевіряють виробничі підприємства з метою виявлення і недопущення надходження товарів, які мають якісь відхилення. Відхилення пов'язані там з наявністю пестицидів або яких там заборонених добавок та інше. І ті підприємства, які працюють і виробляють якісні товари, їх мотивують, їх держава мотивує таким чином, щоб вони могли приймати участь у виробництві товарів для державних потреб. Це на державному рівні. Тобто, дійсно, серйозно, і заохочуються. Да. Це є дуже важливим, оскільки кожен підприємець сьогодні, якщо він відчує якусь там повагу або якусь там, якісь там льготи від держави, то дійсно він буде працювати і він буде робити все прозоро. Пані Ларисо, а як же можна вирішити проблеми безпечності продуктів харчування в Україні, на вашу думку? На мою думку, я вже так, кожне питання, яке ви задавали, я давала такі деякі роз'яснення. Але, ви знаєте, перш за все, на мою думку, для того, щоб вирішити проблему безпечності продуктів харчування, необхідно, по-перше, спрямовувати всі зусилля на збереження здоров'я нашої нації. І особливо дітей, оскільки це потенціал майбутнього здоров'я нашої нації. По-друге, це вдосконалювати нормативну правову базу, що регулює питання параметрів якості і безпечності продуктів харчування. По-третє, необхідно щорічно розширювати асортимент продукції, яка має оздоровчий характер, тобто створена на основі натуральної сировини. Підтримувати асортимент традиційних наших українських продуктів харчування, які дійсно мають високу споживну властивість, і жорстко контролювати питання надходження іноземних товарів на наш ринок, що стосується саме їх якості, оскільки цей процес на сьогоднішній день також уповільнюється. Важливим також є проводити заходи щодо інформування споживачів, оскільки не кожен споживач він розуміє, що він купує. І такі заходи вони можуть навіть бути в такому форматі, який проводите ви. Активізувати впровадження систем контролю якості, як в інших країнах світу, і проводити сертифікацію цих продуктів, які виробляються саме на підприємствах. Саме це буде сприяти підвищенню конкурентоспроможності нашої держави. Ми будемо позиціонувати себе на ринку міжнародному як виробники якісної, екологічно чистої продукції. І це підвищить наш соціальний рівень, а також економічний рівень.
В нашому місті десь навчають цьому всьому, як це все контролювати, що про це потрібно знати, які прийоми. Да. Я є доцент кафедри Українського державного хімікотехнологічного університету, кафедри підприємництва, організації виробництва та теоретичної і прикладної економіки. У нас є спеціальність 076, це підприємництво та торгівля, яка саме дає можливість отримати таку освіту, що допоможе вам бути таким професійним споживачем, як для себе, і ще професійним фахівцем, який буде дійсно на ринку обирати ті товари, які будуть приносити тільки користь для людства, особисто для вашого підприємства, і позиціонувати себе як підприємство, що пропонує якісні товари. Це дійсно всі ми маємо бути відстоювати все здоров'я нації, бо це наше майбутнє, наші діти, наші люди. Так. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про безпечність продуктів харчування як основу продовольчої та економічної безпеки України. В гостях нашої студії була кандидат економічних наук, доцент кафедри підприємництва, організації виробництва та теоретичної прикладної економіки Українського державного хімікотехнологічного університету Лариса Гончар. Дякую, що завітали і все роз'яснили. Да. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.